вітання усім, хто зараз з нами. Навчальний рік у школярів завершиться у липні, повідомила тимчасова виконувачка обов'язків міністра освіти і науки України Любомира Мандій. Коли і як відбуватиметься зовнішнє незалежне оцінювання, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти та моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк. Мої вітання. Вітаю. І розпочнемо розмову за миті, поки переглянемо коментар. Щодо навчального року, відповідно до закону про освіту і про повну загальну середню освіту, навчальний рік в Україні закінчується 1 липня. Якщо буде можливість продовжити навчання в школах в цьому навчальному році, то в травні або в червні ми повернемося за шкільні парти, проведемо, знайдемо можливість опрацювати той матеріал, який подаємо зараз дистанційно, узагальнити, підсумувати, діагностувати ситуацію з вивченням кожної окремої теми, кожного окремого учня і підвести певні підсумки. Ми можемо говорити сьогодні про те, що навчальний рік в Україні закінчиться так, як передбачено чинним законодавством. Це 1 липня. Окрім випускників 11 класу. Поясню чому. Навчальний рік для випускників 11 класу закінчиться тоді, коли наші випускники отримають документ про освіту. Отож, варіант закінчення навчального року учнями 11 класу. Якщо ми повертаємося в травні за шкільні парти, це буде означати, що в травні буде відбуватися пробне ЗНО. А основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться орієнтовно 20-х, після 20-х чисел червня. Якщо ж ми не приповернемося за шкільні парти в травні, а повернемося в червні, то ми теж зможемо організувати пробне зовнішнє незалежне оцінювання в межах червня місяця до старту основної сесії. Наголошую на тому, що зважаючи на попередньо оголошені дати пробного зовнішнього незалежного оцінювання на 4 і на 11 квітня, ми розуміємо, що ці дати, це пробне зовнішнє незалежне оцінювання не відбудеться. Ми розуміємо також те, що наших учнів-випускників треба підтримати, і ми, Український центр оцінювання якості освіти, готує інформаційні матеріали для випускників з відеоознайомленням процесу проведення зовнішнього незалежного оцінювання. В будь-якому випадку ми готові провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Це залежатиме від часу, коли закінчиться карантин в Україні. Отже, яка ситуація склалася цього року із проведенням ЗНО? Що відомо про дати, коли воно буде відбуватися? Справді складна ситуація, і найбільше в ній, мабуть, пострадавшими є учні 1 класу і учні 11 класу. 11 класу, тому що в них справді і ЗНО, і вступна кампанія в переважній більшості, а для першокласників вони ще не всі букви вивчили і читати, і писати, тому в онлайн-режимі такі речі, в принципі, важко навчити, і, мабуть, що вони є найбільш такими пострадавшим в період карантину. Але якщо говорити про цілому систему освіти нашої держави і, зокрема, області, то, в принципі, якщо ми, скажімо, там на місяць-півтора відстаємо від графіка, ну, то це багато, оскільки це якраз період весняний, літній, це період канікул, це період вступної кампанії. Але разом з тим, я думаю, що провівши всі ці заходи, які передбачені і Міністерством освіти і науки України, зокрема, і трансляція відеоуроків,
самостійна робота дітей, власне, робота з репетиторами також дистанційно зараз відбувається, то я думаю, що великих втрат у якості не повинно відбутися. Звичайно, що зараз більше навантаження на батьків, оскільки вони тепер в повній мірі розуміють роботу вчителя і розуміють, яка вона важка сама по суті, по змісту. І це при тому, що вони мають одну-дві дитини, так, вдома зараз, а в класі, в школі таких дітей є десятки і сотні. Отже, це ще є одним підтвердженням того, що ця робота справді є надзвичайно складною. Дат проведення зовнішнього незалежного оцінювання, як сказала і заступник міністра, тимчасово виконуюча обов'язки міністра Любомира Мензій, поки що немає. І поки ми не знаємо дат проведення тестування. Старі графіки будуть змінені, навіть є внесені зміни до календарного плану, зокрема, змінено дати реєстрації, саме додаткової реєстрації на ЗНО. Вона в нас відбувається для окремих категорій учасників тестування. Вона перенесена з 25 травня до 9 березня, а до 25 травня попереднім графіком вона вже мала бути закінчена. І щодо формування пунктів тестування, нам також практично на 3 тижні відтермінували. І, власне, зараз ми якраз займаємося питанням формування пунктів тестування. Я дякую нашим колегам в районах, містах обласного значення, які, власне, зараз працюємо в режимі онлайн і формуємо пункти тестування для того, щоб потім можна було провести розсадку учасників тестування за пунктами тестування. Тому що може бути такий період, що Кабмін скаже «стоп, карантин», проводимо відповідний навчальний процес і ЗНО, і ми маємо бути готові і, власне, в той же момент розмістити запрошення на персональних сторінках кожного зареєстрованого учасника і, власне, готуватися до безпосереднього пункту тестування до ЗНО. Тобто конкретні дати, коли проходитиме ЗНО, невідомо, але точно знаємо про те, що воно відбудеться у будь-якому випадку і триває підготовка, правильно? Так. Власне, і слів заступника міністра, ми зрозуміли, що якщо йдемо в школу в травні, в середині травня, значить тестування відбудеться в червні. Якщо йдемо в червні, то тестування відбудеться в липні або навіть в серпні. Справа в тому, що є і рішення про те, щоб продовжити термін вступної кампанії до 1 жовтня, якщо я не помиляюся. Таким чином, ну, цей рік такий стане особливий у всіх відношеннях, і ми розуміємо, але кожен на своєму місці, ми повинні робити свою роботу, робити її якісно. Не потрібно панікувати. Ну, так склалося, це не тільки в нас, це у всьому світі, і весь світ приймає якісь свої заходи, міри щодо вирішення цих питань, тому що до школи не ходять не тільки в Україні, і в Тернопільській області до школи не ходить практично весь світ, за винятком Білорусі там і Швеції, так, а всі інші країни на карантині. Таким чином, ми розуміємо, що всі ці моменти потрібно виконувати, і карантинні заходи. Ну, і є, на жаль, побоювання, що і під час вже ЗНО, коли воно буде відбуватися, можливо, не всі будуть сміливі прийти на тестування, і, власне, із числа учасників тестування, так і з числа педагогічних працівників. Але я думаю, що дотримуючись оцих особливих там умов гігієни, спілкування, носіння масок і так далі, ми, в принципі, можемо це проводити. Скільки осіб зареєструвалося? Станом на сьогоднішній день у нас в Тернопільській області зареєстровано понад 10 тисяч учасників тестування. Це на українську мову і літературу. Понад 3,5 тисячі з математики, більше 8 тисяч з історії України, понад 2,5 тисячі з англійської мови, з географії більше 5 тисяч, з біології 2,5 тисячі, ну і дуже небагато з німецької мови, з французької мови, з іспанської мови, і небагато з хімії, і з фізики, ну, кілька сотень буквально осіб. Але, в принципі, ми під час формування пунктів тестування врахуємо те, щоб, ну, максимально зменшити перевезення учасників
учасників тестування з одного місця на інше місце, тобто в пункт тестування. Тобто ми по максимуму зможемо сформувати пункти тестування в районних центрах, щоб, скажімо, на ті великі тестування, де зареєстровано чимало дітей, я так думаю, що і український центр піде на зустріч нам і з розумінням віднесеться до цієї ситуації. Тому ми плануємо по максимуму проводити тестування в районних центрах, в школах міст обласного значення. Як щодо пробного тестування, чи заплановані якісь зміни в його організації? Якраз буквально в день карантину оголошення ми з Івано-Франківська привезли матеріали пробного тестування. Ми вже були до нього готові, були готові до проведення нарад оцих відповідних тренувань з інструкторами, старшими інструкторами. Але, на жаль, оголосили карантин, і ці матеріали є частина ще в нас в інституті, а частину люди забрали в свої на території тестування. Тому пробне тестування відбудеться в такому самому форматі, як ми його планували. Питання тільки дат. Дати будуть оголошені після того, як Кабмін прийме рішення про припинення карантинних заходів, карантину і цієї надзвичайної ситуації. Пробне тестування відбудеться, воно за кошти фізичних, юридичних осіб, і тому люди проплатили гроші, і ми змушені, зобов'язані, і я запевняю, що ми проведемо його, лише будемо знати дати. Дати будуть визначені Українським центром оцінювання якості освіти, і на персональну сторінку кожного зареєстрованого учасника пробного ЗНО будуть поміщені інформаційні матеріали, буде запрошення, воно вже буде третій раз змінено, бо ми вже два рази міняли дати проведення пробного ЗНО. І я думаю, що треба слідкувати буде за інформаційною сторінкою. Тестування з усіх предметів наразі є доступним в інтернеті, тобто може пройти його кожен охочий, навіть не тільки школярі. Що вам відомо про це? Чи мається відношення до пробного ЗНО? Ну, зараз є багато охочих заробити на тестуванні, власне, і на освіті, до речі, також. Тому я думаю, що якщо це доступно і це не заборонено, скажімо, в плані того, що там немає ніяких таких заборонених, скажімо, сторінок і текстів, то можна пройти, чому не пройти. Єдине, що чи це платно, чи це безкоштовно. Це безкоштовно, значить, можна проходити його, але це лише як елемент підготовки до тестування. Це не є остаточно, вже якщо ти склав це тестування, то тобі зарахують його і ти будеш мати сертифікат. Це як один із фрагментів. Враховуючи те, що діти вдома, то чому не зареєструватися і не пройти цей пробний тест, але він лише як навчальний, як тренувальний, і він нічого не дає для того, щоб це зарахувати або якийсь фрагмент зарахувати до результату того, що має бути. Тому рекомендуємо проходити, абсолютно це є нормально, і будь ласка, але одночасно є в засобах масової інформації такі різні, скажімо, ну, на сайтах окремих, так, інформація, що от можна придбати, завдання вже готові, відповіді до цьогорічного тестування. Треба не піддаватися на такі запити, оскільки це все звернуто на те, що хтось на це поведеться, і на ньому можна заробити там чималі гроші. Тобто реально програму ЗНО відображає лише те платне пробне тестування, так? Лише те все, що є офіційно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Угу. Це є єдиний ресурс, який відповідає за саме Український центр організація, який має відповідний ресурс, яка має досвід, і вона, власне, і придумує тести, вона формує тести, вона пише програми ЗНО, вона зараз у нас на сайті Українського центру є дуже багато матеріалів для підготовки, для того, щоб мати всесторонню інформацію про ЗНО. Тобто це є офіційний сайт. Все інше – це як додаткові джерела інформації. Але офіційно я би рекомендував користуватися сайтом Українського центру і нашого Івано-Франківського регіонального центру. Від початку карантину в університетах та у школах триває
дистанційне навчання, повідомила начальниця управління освіти і науки області Ольга Хома. Як проходить навчальний процес, дізнавалися наші кореспонденти. Марія Кого – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Один з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає біля нього, немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. У Тернопільському технічному університеті навчаються 5 тисяч студентів. З них понад 3 тисячі навчаються стаціонарно. За словами ректора університету Петра Яснія, дистанційну форму навчання практикують близько 18 років. Всі студенти заочної форми навчання, вони переведені на дистанційну форму. Студенти очної форми навчання навчаються, використовуючи електронні форми навчання. Тобто в нас є весь навчальний контент розміщений на платформі iTutor. Всі лекції розміщені, всі практичні заняття, а також методички до лабораторних робіт розміщені на цій платформі. Заступниця начальниці обласного управління освіти та науки Ганна Зварич показує наказ про призупинення навчального процесу у школах області. Це означає, що на основі нашого наказу директор закладу освіти має видати свій наказ, в якому прописати, як буде організований освітній процес в кожному класі чи до вчителів-предметників, також як буде проводитися вихід на роботу педагогічних працівників, технічних працівників, бо це з цим зв'язана оплата праці. Враховуючи ситуацію, яка склалася з карантином, для того, щоб учні були зайняті і все-таки виконували поставлені домашні завдання, батьки, як учасники освітнього процесу, теж зобов'язані контролювати і своїх дітей, і також педагогів. Українські гімназії Тернополя вчителі сьогодні створили групу у Вайбері, через яку школярі отримуватимуть завдання на період карантину. Вчителі-предметники вже поступово закидають завдання, які дітки мають опрацювати за час карантину. Це завдання всі посильні, які можна виконати самостійно, бо весь важкий матеріал, всі такі більш складніші завдання будуть вирішуватися, коли дітки повернуться до закладів освіти. Діти мають можливість спілкуватися з вчителем або групою Viber, або сторінками у Фейсбуці, або вчитель лишив свою електронну адресу і можуть спілкуватися, вчитель буде надавати консультації, або робити якісь поправки, або показувати зразки розв'язування того чи іншого завдання. П'ятикласник гімназії Ростислав Заєць отримав завдання через Viber з української мови. З української мови нам на цілих 3 тижні задали 10 вправ. Я вирішив робити 2 вправи в день через
Тому що я так їх і швидше зроблю, і в мене залишиться час на інші уроки і на вільний час. Отже, як ви оцінюєте, чи позначиться дистанційне навчання на успішності абітурієнтів? Думаю, що позначиться і не тільки 11-класників наших випускників, абітурієнтів, а й на якості знань всіх, практично всіх класів, всіх учнів і всіх студентів, тому що справді, коли є живе спілкування вчителя і учня, викладача і студента, то тоді, звичайно, що і швидше доходить, так, скажімо, до розуму того чи іншого учня чи студента. Ну, але я думаю, що суттєвої зміни не буде, тому що, я ж скажу, терміни тривалості карантину не такі вже й великі, тому якесь буде прогалина в знаннях, скажімо, з тих чи інших тем, розділів в навчальної програми, але це не буде настільки суттєво. Тим більше, що сьогодні проводяться дійсно якісні уроки і по телебаченні, якісні завдання через різні електронні платформи вчителі. До речі, це нещастя допомогло і вчителям більш краще опанувати IT-технології, інтернет і власне можливості комп'ютера, інтернету, тому я думаю, що це є позитивним в тому плані, що і вчителі, які більш були боязко відносилися до цієї техніки, зараз змушені її освоїти якісніше. Ну і тим самим ми розуміємо, що наш смартфон, наш комп'ютер, планшет не є іграшкою лише в наших руках, а він дає нам великі можливості для навчання, для інформації. Загалом є певні зміни у цьогорічному ЗНО? В цьогорічному ЗНО особливих змін немає. Ми їх очікуємо в 2021 році, як обов'язкове ЗНО з математики, скажімо, державна підсумкова атестація з математики. А в цьому році, ну, лише те, що сертифікати будуть дійсні 17-го, 18-го, 19-го, ну, і цього 20-го року для вступу у ВУЗ. Ну, і те, що студенти і учні системи профтехосвіти і коледжів складають третій іспит державної підсумкової атестації також у формі ЗНО, бо вони поетапно це робили один предмет, на другий рік два предмети, і в цьому році три предмети. А все інше в нас залишається без змін. Лише те, що ще навчальні програми ЗНО, вони будуть відмінні від минулорічних, але про це вже 2 роки ми говоримо, адже вони за 1,5 року опубліковані і будуть, власне, змінені окремі там завдання, окремі параграфи, окремі розділи в тестових завданнях. Тобто державна підсумкова атестація безпосередньо у формі ЗНО складається з яких предметів? Уточніть. З української мови, з математики чи історії України за вибором учасника тестування і третій предмет за вибором. Причому можна вибрати і історію, і математику, або і математику, і історію. Тобто з того переліку предметів, який є. Що наразі відомо про вступну кампанію? Поки що хотілося б успішно завершити навчальний рік і провести державну підсумкову атестацію, отримати сертифікати з високими результатами. Я думаю, що вступна кампанія, вже, в принципі, про це йде мова, також буде зміщена у часі. І, власне, я очікую навіть збільшення кількості студентів в Україні, адже за кордон, очевидно, що ще на якийсь час буде закритий. І ті, хто планували і бажали, і мріяли вступати в вузи Польщі, Чехії, Америки, Великобританії і інших країн, скоріш за все, змушені, чи на щастя, чи на жаль, залишитися в Україні. І тому, власне, я думаю, що це невеликий відсоток, але він буде в плюс, так? Тобто залишиться вдома і будуть обирати вузи наші. Наші вузи будуть мати додаткових, причому не найгірших студентів. І на завершення нашого ефіру ваші поради, як успішно скласти знову, враховуючи умови карантину.
Ну, тут одна формула знання плюс ЗНО дорівнює успіху. От, власне, і маючи знання, можна скласти успішно ЗНО і вступити в омріяний вищий навчальний заклад. Іншої формули просто немає. Можливо, хтось колись виведе, але поки що її немає. Тому бажаю всім, в першу чергу, доброго здоров'я, і друге, готуватися до ЗНО. ЗНО буде в цьому році. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із заступником директора Тернопільського обласного комунального інституту після дипломної педагогічної освіти та моніторингу якості освіти Юрієм Шинюком. До зустрічі в ефірі.